Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. З нами директорка цієї установи Юлія Піщанська. Юлія Піщанська, директорка Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Має дві вищі освіти – юридичну та філологічну. У сфері культури працює понад 20 років. Також займалась бізнесом. Співвласниця готельно-ресторанного комплексу «Гуляй-поле». Дніпропетровський історичний музей очолює з 2018 року. Хобі – література, сучасне мистецтво, подорожі. Юлія Вікторівна, рада вітати вас у нашій студії. Ну що, почнемо з нашої улюбленої теми – суди навколо посад директора історичного музею. Чи можна назвати вас переможцею? Взагалі, історія цього питання, що вирішив апеляційний суд, як там відбувалися події? Я теж рада тебе бачити. Закінчилося апеляційне засідання, було пред'явлено вже рішення, і що цікаво, і такий в мене випадок вперше, була ще додана юридичний документ, який називається «Особлива думка головуючого судді». І якщо ми будемо говорити про результат цієї битви, ну, розумієте, в медіа це розповсюджується як боротьба між Юлею та Яною. Але насправді це питання в першу чергу до комісії обласної ради, тому що в першу чергу на саме рішення комісії було подана скарга. От, Юлія Вікторівна, до речі, ну я так плюс-мінус розуміюся у цій справі, але для наших глядачів. От був конкурс, обласна комісія обласної ради прийняла рішення, власне, підтримала вас на цій посаді. Це справи давно минувших днів, це 18-й рік, да? І потім як відбувались події? Просто хронологічно, я маю на увазі. Я попросила в комісії дати мені рік для того, щоб показати, як може працювати музей, і комісія мені повірила і рекомендувала обласної раді як переможцю на посаду директора Національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Майже рік я виконувала обов'язки, тому що на голосування це питання не виносилось деякий час. Так. І вже тільки в вересні 2019 року сесія обласної ради проголосувала за те, щоб таки я була директоркою цієї установи, і в жовтні був укладений зі мною контракт на 5 років. Паралельно тривали суди. Спочатку це була скарга на незаконність рішення комісії. Потім з тим, як ці події розвивалися, і потім проголосувала сесія, був укладений контракт, тобто вже оскаржувались і законність рішення сесії обласної ради, і сам контракт вже був під загрозою. І все закінчилось в першу інстанцію досить абсурдним рішенням, яке порушувало не тільки норми матеріального права, а взагалі
суд вийшов за межі своїх повноважень і присуждав обласної раді вчинити ті чи інші дії в цій ситуації. Mm-hmm. Ну, це не передбачено законодавством, і тому ми пішли в апеляцію. Третій апеляційний суд. В третій апеляційний суд. Довго тривала і ця справа, тому що спочатку нам заважав карантин. Так, пандемія, справа відкладалася, потім були засідання, на засідання приходили озброєні. Протестувальники, деякі з них були озброєні і... З цього приводу також переносилися засідання, і вже на початку жовтня, 1 жовтня, було прийнято рішення суду, на якому скасовували рішення комісії. Там були порушення з боку процедури діяльності цієї комісії, дещо було зауважено з того приводу, що вони мають якісь сумніви щодо мого стажу, але сумніви вони не є доказами, і це було викладено в особливій думці головуючого судді. І те, що моя програма складається з тих частин, з яких вона мала складатися, це призначено вже судом, що кіно і театр є сферою культури, це призначено судом. І також... Власне, там, де ви працювали. Так, так. Ну, це абсурд говорити про це. І суд залишив без уваги, ну, тобто змінив ті частини суду, рішення суду першої інстанції, там, де було зауважено, що треба скасувати рішення обласної ради сесії і треба скасувати контракт. Тобто апеляція залишила ці документи, скажімо так, без змін. Тобто я залишаюсь на посаді, це абсолютно законно. І що стосується рішення щодо конкурсу самого, то зараз ми консультуємось із адвокатом, можливо, ми будемо подавати ще касаційну скаргу, тому що сумніви і обґрунтування рішення на сумнівах, це не є законним, скажімо так. І можливо, ми продовжимо цю битву. Тобто, я так розумію, ви залишаєтесь на посаді, але ви не задоволені рішенням суду. Так. Так. І, пані Юлія, ви сказали таку фразу, от, що у суспільстві, можливо, цей, так би мовити, конфлікт сприймається як протистояння між Яною та Юлею. Да? От, чи є це так насправді, і чи є ви переможцею, чи вважаєте ви себе переможцею, чи є у вас таке внутрішнє відчуття? В мене не було таких думок щодо того, що це протистояння між добром і злом, як це намагаються представити мої опоненти. Тому що взагалі це була заява на незаконність дій обласної ради, і я виступала лише третьою особою в цих відносинах. І мої трудові стосунки із моїми попередніми роботодавцями, із обласною радою, вони ніяк не мають ніякого впливу і ніяк не порушують права Яни Тимошенко.
Да, і таке питання. От ви сказали, що збираєтесь, точніше не збираєтесь, а думаєте над чим, чи будете подавати, чи не будете подавати касацію, щоб повністю, я так розумію, скасувати рішення суду першої інстанції. Але загалом, якщо говорити, незалежно від того, чи будете подавати, чи ні, чи можна сказати, що баталії навколо саме посади директора історичного музею вляглися до наступного конкурсу? Я так розумію, це десь 23-й рік має бути. Я можу сказати, що в мене діючий контракт, і за цим контрактом я маю працювати ще 4 роки. І немає ніяких підстав для того, щоб його розірвати. І я виконую свої обов'язки. А, тобто контракт від моменту голосування депутатського корпусу? З моменту його підписання. Угу. Тобто контракт діє і... Я навіть не уявляю собі, які мають бути зараз прецеденти для того, щоб можна було оголосити новий конкурс, якщо діючий контракт з директором. Тобто, якщо підсумувати цей блок, ви вважаєте, що баталій навколо посади не має бути у всякому випадку, чи правильно я розумію? Так, тому що все інше буде носити вже незаконний характер. Угу. Маніпулятивний. А якщо уявити, знову ж таки, так пофантазуємо, да, що такі дії будуть продовжуватись, ви кажете, що це будуть незаконні дії, якою буде ваша реакція і вашого колективу? Я можу сказати, що насправді все, що відбувається навколо і щодо того, щоб можна було поголосити новий конкурс і лякати адміністрацію, яка зараз працює в музеї новим конкурсом, ну це вже таке безглуздя, тому що за ці два роки дещо змінилася не те, що програма, да, яку я виконую, яку прописала з початку, вона діє і вона працююча, але як людина, яка вже знаходиться в музеї, а не поза музеєм, я маю більше досвіду з того, як цей механізм працює, ну, як фаховий спеціаліст. На практиці, тобто. Так, так. І тому, якщо відбудеться новий конкурс, якщо буде така політична воля, я можу подавати нову програму, і я вас запевняю, що це буде зовсім іншої якості програма. Тобто вона буде прописана таким чином, що мені, по-перше, є що вже показати. І, по-друге, в нас є вже такі напрямки, які ми собі ставимо на меті, і вони більш стосуються внутрішнього якісного показника. Угу. Ну, будемо сподіватися, що все буде спокійно, і музей, власне, буде тим Але культурним... Але це нас не лякає, щоб ви розуміли. Ага. Тобто до конкурсу ми все одно будемо готові в будь-якому випадку, і нам є що пропонувати роботодавцю. Так, я маю на увазі, що хочеться, щоб музей був в першу чергу таким культурним середовищем, да? А ці баталії залишились десь там у Фейсбуці, у історії і таке інше. Пані Юлія, давайте перейдемо безпосередньо до роботи музею. От все-таки коронавірус нікуди не подівся, вакцини ми ще не маємо. Да? Більш того, ми бачимо тенденцію поросту тих, хто хворіє. Да? Якщо це навесні, коли все було закрите, це одна людина на добу, дві людини на добу. Зараз це 200, 300, 400 тільки по Дніпру. Дніпро, до речі, у помаранчевій зоні зараз знаходиться. Будемо сподіватися, що до червоної не перейдемо. Але все-таки, які особливості роботи музею саме в цей період, в період пандемії? Ну, дивіться, в нас нещодавно була відеоконференція з польськими колегами, які зазначили, що вони готуються вже в жовтні прийняти своїх відвідувачів, тому що так, в них були такі ж обмеження, як і в нас. А ми, коли надавали інформацію про свою роботу, ми думали про те, що буде друга хвиля. І це було зрозуміло по тому, як наростала кількість хворих,
і закладали вже якісь кошти на наступний рік для того, щоб мати обладнання для повноцінної онлайн-роботи, можливо, з зйомками відеоекскурсій, відеолекцій. І ми зараз працюємо над цим, готується презентація деяких роликів, які присвячені тим чи іншим історичним темам. І ми будемо продовжувати цю роботу, тому що взагалі на меті скласти такі відеоілюстрації до уроків історії і, можливо, заохотити людей і дітей, школярів в першу чергу займатися краєзнавством. Тому що вони саме присвячені вивченню історії на наших теренах. Тобто ми готуємось до таких речей, які, можливо, будуть таким своєрідним додатком до нашої стандартної роботи. Тому що так, зараз ми маємо ці обмеження щодо кількості відвідувачів в групі, і так ми маємо обмеження щодо наших масових заходів, і вони під загрозою, і вже багато які відмінилися, деякі ми перевели в онлайн-формат, зробили такі відеомарафони, онлайн-марафони. Я думаю, що ми будемо продовжувати робити цю роботу, тому що це просвітницька діяльність, яка має виконуватись, незважаючи на те, що чи отримуємо ми з цього прибуток, чи продаємо ми квитки або ні. Тобто це функція музею і його одна з найбільших таких місій – це бути доступними. Угу. І ми робимо це завдяки нашим онлайн-лекціям, онлайн-екскурсіям і таким відеороликами, які з співробітниками музею ми готуємо для наших школярів, тих відвідувачів. Тобто, виходячи з ваших слів, можна так зрозуміти, що коронавірус, ця пандемія навіть якесь позитивне слово, оскільки з'явились нові механізми роботи, нові механізми комунікації. Так, звісно, я вже казала про це дуже багато, що музей отримав таку можливість вийти за межі стін музею і інтегруватися безпосередньо в медіа. Ми дуже багато даємо якихось інтерв'ю, консультацій. Дуже багато було присвячено наукових досліджень і роботи щодо шанування пам'яті Поля в цьому році. В цьому році в нас ми відзначаємо 165 років з дня народження академіка Дмитра Яворницького. І також будуть заходи, не зважаючи на те, чи матимемо ми можливість запросити людей на ці заходи, або вони будуть презентовані в онлайн-форматі для того, щоб, так скажімо, всі ці заходи щодо дотримання карантинних вимог, так, ми змогли все це зробити. І безпека і для наших співробітників, і для наших відвідувачів – це, в першу чергу, така цінність, яка теж є однією з місій музею. Тобто, ми продовжуємо. Да, до речі, от таке питання, я пам'ятаю, навесні воно дуже так широко обговорювалось, це Ніч музеїв, да? От вона була проведена онлайн, здається, у травні місяці, да? І так планувалося, що в принципі у листопаді чи навіть у жовтні буде проведена повноцінна така, от як вона має бути. От що із цим? Поки складно? Буде, мабуть, досить складно. Ми не чекаємо якихось пом'якшень карантину, тому що ця кількість, вона наростає. Власне, профільний міністр сказав, що, в принципі, пік, мабуть, буде, як прогнозує Міністерство охорони здоров'я, саме це кінець листопада.
Так що... Але це знов-таки не зупиняє нас. Ми проводимо наші заходи. У нас нещодавно пройшов форум, який був присвячений саме музейному менеджменту під час карантину. І, до речі, він пройшов в такому гібридному виді. Це були і онлайн доповіді і офлайн, тобто так, дехто з інших музеїв не зміг дістатися в Дніпро, але вони виходили на зв'язок і ми змогли повноцінно поспілкуватися з цього приводу, тому що ця проблема, вона стосується всіх музеїв зараз в Україні. Так, Юлія Вікторівна, от стосовно конкретних заходів, я навіть собі виписав, да, щоб не заплутатись, конкретна виставка готовиться, матеріальні сліди перебування німців на території України, 19-й, початок 20-го століття. Що це буде? Ця виставка готується нашими співробітниками. І, як ви знаєте, музей – це є той фонд, який може обслуговувати будь-яку тему. І ця тема присвячена саме перебуванню німців на території нашого регіону. І ми збираємо ці артефакти для того, щоб представити нашому відвідувачу, як це саме відбувалося. І ще ця виставка, вона присвячена і науково-практичній конференції, на яку збираються науковці, знов-таки, в гібридному такому виді. Хтось онлайн, хтось онлайн, безпосередньо. Хтось безпосередньо буде на цій конференції. І вона також буде присвячена співпраці і українсько-німецьким стосункам. Ми будемо намагатися переосмислити нашу спадщину за часів Другої світової війни, бо в нас є певні точки дотику в цих проблемах, і що стосується і Голокосту в тому сенсі, який ми вивчаємо. Да, до речі, от стосовно круглого столу, я так розумію, що він буде стосуватись не лише 19-го, початку 20-го, а безпосередньо Першої світової і особливо Другої світової війни. Да? Це нацистська Німеччина, це все, оце, як ви згадали, Голокост і таке інше. Такі проблемні, трагічні сторінки нашої історії. От чи не думаєте, чи не боїтесь ви, що буде певна політизація цього процесу? Ви розумієте, ми весь час намагаємося винести науку поза політичні маніпуляції, так, поза політичні процеси, тому що це діалог науковців, які мають обговорити і знайти більше спільного, ніж того, що нас роз'єднує. Таким чином ми намагаємось, у нас один з круглих столів так і називається «Мости пам'яті». Ну, тобто ми намагаємось обговорити те, що нас роз'єднує, і дійти якогось порозуміння, щоб все ж таки якісь думки нас об'єднали. Пані Юлія, на сам кінець нашої розмови, буквально кілька хвилин лишається, не можна поговорити про земне, про матеріальне. Да? От, чи задоволені ви тим станом, у якому знаходяться будівлі музею? Там і жовта, і зелена, і філі, і таке інше. І чи на належному взагалі рівні фінансується культура, і, зокрема, історичний музей? Це біль. Дуже боляче, тому що і дощі, і незабаром вже прийдуть холода, і ми маємо деякі проблеми стосовно цих будівель, і я сподіваюся, що ми будемо ці проблеми вирішувати. Так, вже було проголосовано щодо
виділення коштів на ремонт нашої головної жовтої будівлі Яворницького, 16. Там, де безпосередньо виставка основна знаходиться. Так, основна експозиція знаходиться стосовно будівлі на Яворницького, 64. Це літературне Придніпров'я. Так, і я сподіваюся, що і Яворницького, 18 війде. Адміністративна будівля теж війде, тому що дахи в жахливому стані. Це дійсно так, тече вода, і це те, що було занедбано ще. Тобто не я ці дахи зруйнувала, бо це неможливо за 2 роки зробити. От. Але ми намагаємось ці питання просувати і лобіювати, і намагаємось все ж таки отримати цю допомогу і ці кошти для того, щоб відремонтувати, для того, щоб це дійсно прикрашало наше місто і наш регіон, а не було таким свідком нашої неохайності. Угу. Ну, я так розумію, що це буде якийсь поточний ремонт, тобто про капітальний не йдеться. Ні. Навіть декілька будівель, вони зараз є в списку програми «Велике будівництво». Це загальнонаціональне, так? Так, те, що будуть виділятися кошти не тільки обласного бюджету, але і державного бюджету. Ну, я сподіваюся, що ми дійсно зможемо зробити все на гідному рівні, для того, щоб не переробляти потім через декілька років цю роботу. Все-таки, якщо коротко, якщо підсумувати, культура у нас фінансується на належному рівні? Ну, ви ж знаєте, що це завжди є таким же питанням гострим, як і освіта, як охорона здоров'я. Завжди буде мало, тому що культура, її треба підтримувати, наче вона зникає. Але ми все одно робимо навіть на ті кошти, що отримуємо. Дуже багато, я вважаю. Так, Юлія Вікторівна, бажаю вам успіхів, бажаю успіхів тій справі, якою ви займаєтесь, вашим співробітникам. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директоркою Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Юлією Піщанською. На все добре.